Про війну світу. Український фільм «Шукачі загублених душ» закінчив свій тур Німеччиною. Його показали у 10 містах, а ексклюзивна прем'єра відбулася на телеканалі «Відкритий», який став офіційним партнером стрічки. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла режисерка фільму Катерина Стрельченко. У головних ролях – пошуково-рятувальний загін «Антарес» із Полтави. Їхня задача – шукати зниклих під завалами. Всі покази проходили гідно, аудиторія дуже емоційно реагувала. І німці також реагували емоційно. Може, вони так не плакали сильно, як українці, але абсолютно було видно чітко, що вони переживають за Україну і співчувають нам всім серцем.